суб'єктом, але коли в тебе спадає БКБ, вони на тебе накладуються, але вони на тебе не діють. Але коли спадає БКБ, вони починають на тебе діяти це раз. Типа а по-друге БК... Що? Типа як культа Ракла і Урон? Ні. Ну, допустим, на тобі ти юзнув БКБ, Венік юзнув ульту, тобі не наноситься урон, поки на тобі БКБ. БКБ спадає, починає наноситься урон. Точніше, як? На тебе не діє там ні замедлення, нічого, а тут БКБ спадає, все це починає діяти. І БКБ тепер... БКБ тепер не дає Spell Immunity, воно дає плюс 50% до Magic Resistance. Тобто, все одно тебе пробивають. Допустим, я Сларка, я Некром убивав Сларка в БКБ. Ну, то есть у него остается там крапаль хп. Я все равно его убил. Це із такого важливого. Ну, 100% важливо. Переробили деяких героїв. Переробили прогресію бабла від кріпів. Тепер тобі не дається більше бабла за з часом. Закріпів. Тільки за ренжових і катапульт збільшується бабло з часом. А за цих, за мілішних ні. Це щоб не було уберфарма. Зробили абсолютно симетричну. Ну як? Набагато симетричнішу карту, бо тепер можна дорожче. Бо тепер дорожче можна зайти з двох спотів. Там ж неізвісно, да, в якому спотах він заспавниться. Я не знаю, як вони працюють. Я все грав в гру, але дорожче я не дійшов, тому що я Некром. Тепер ти вибираєш, який ти предмет. Тепер тобі дається токен нейтрального предмета, і ти сам вибираєш, який ти хочеш собі предмет. Щоб не було дисбалансу через це. Карта стала більш... Ну, на карті стало більше віжен. Немає рандомних дерев, які закривають віжен. Це ж вібой тут у мене з губою. Тоді... універсальні герої получають 0,6 урона за кожен стат. Тобто не один урона за свій стат, а 0,6 за кожен. Це дуже жорстко. 8 дев'яти, ну маса. А скільки таких? Хто із універсалів зараз зробив? Кого зробили? Абадон, Вид Спіріт, це те, що я по пам'яті можу тобі сказати. А Огра Мага зробили силовичем. Силовиком, точніше. В офіційному описі Огр Маг занадто тупий для того, щоб бути інтовиком. Йому ульту переробили, в нього тепер цей. Кроме нього, йому зрізали базовий шанс мультикаста, але тепер у нього мультикаст скілиться от сили. На 1% від кожних 10 сил. Прикольно. Він тепер дуже прикольний герой. Це типа танки з бюрстом такого, в такому плані. Ну, як сказати, мені подобається те, що вони попрацювали над тими речами, які мене найбільше бісили в доті. Це... Щас, а що це за карта, блядь? Кут аж тут? Ага. Ага. Перший раз так бачу, що дебільно не був. Так, в общем, що я там розказав?
Ну і це Віжена стала більше, як я казав. Крім Віжена, ще лучше стало в тому плані, що ігра спонукає тебе більше вбивати героїв, а не кріпів. Тобто в якийсь момент ігри фарм починає давати тобі менше, ніж участь в убійствах. Нарешті. Ми дочекалися цієї години позитивної в житті Доти. Переробили дуже бісячих героїв. Зараз кінця переробили, в нього забрали. Йому вернули стрейф, забрали бараж. Забрали йому Burning Arrows. Добавили йому, типа, бомбу з нефті. Ну і там ще деяких інших героїв переробили. Предметів нових подобавляли, переробили предмети. Я на некрі грав. Хоч прикол? Тепер цей Дагон дає від 10 до 18 цього, як воно називається? Спеладжора. Ну, сам Дагон. Дає тобі спеладжор. Я був дуже, дуже здивований такому нововведенню. Мені дуже прикольнуло. Тільки він ще дає стати тепер. Тоді Тікін тут давав, тепер дає до всіх статей 15. Ні, він раніше давав інту і силу. Він давав А зараз інту. що? Що було? Він давав інту. І силу. То, що він собирався із цього. Пояса на силу. Не, он с этого собирался в последнее время, с короны. Да, с короной. Так. Добавили новий предмет, активний, ну, який юзабельний. І так далі. Так, давайте, пацанчики. Що тут робите? Робите вітер. Короче, посмотрю повністю, зараз обзор почну, так. Ну, да, так лучше. Так, давай превращайся, бистріше ти заїбав, блядь. О, магію потратив на конницю. Не нужно. Погнали Тикнуло. тестировать.
Андрей, клик-клик-клик. Погнали тестировать. Короче, оно пищит и довольно-таки сильно, но не так плохо, как я надеялся, так что я... Надеялся. Женя? Женя? Понял. Женя обиделся, что я зашел, типа? Не знаю. Чем Женя на проблему? Да куда заходить? Все в СИС. Сейчас понял. Я добьюсь обои и все. Качай обнову в доту тогда. Я еду на СИС. Завтра нужно будет погонять меня. Дальше, потому что в фурмарке, конечно, свистит, что пипец. Но она там выдает, там что-то 800 или 600 кадров в секунду, типа, и, возможно, понятно, что она не должна свистеть. Если тренировать нейрон, то, наверное, то же самое. Ну, так же самое. А, и, кстати, это, маленькая находка. 750 ватт блока хватает. Я проверил, у меня 750 ватт, причем какой-то там навороченный довольно-таки. Я его помню, покупал по скидке, типа заброс цену вообще. И оказалось, у меня он какой-то там типа платиновый, 750 ватт, да еще и с типа переключателем физическим между там однопоточным и многопоточным режимом. Я вообще не знаю, что это значит. Звучит. И... красиво и весело, но... Да. Это прям как я тут наоборот. И ну, я протест погонял буквально там пару минут, ну, 10 минут. То нормально ничего не летало, не слетало. То есть, походу, собственно. Хотя типа пишут, что 15 минут. Сейчас я переденусь. Угу. Сил, хотя я вчера захватил импутат.
Просто мені чим нема чим вбивати героя. Кстати, кто там дотка? Ты скатал так по росту? Один. И шо? Это плохо или все интересно? Ну, все цикатно. Потому что за БКБ, типа, я даже немножко кекнул. Наконец-то, как сказать, это отправление БКБ закончилось. И наконец-то те, кто не собирают БКБ, потому что им не позволяет религия, типа, начнут нормально себя чувствовать. Ну, потому что БКБ на керри это просто херня. Особенно на какой-то фантом. А, зря на него нападал. Ладно, Вадан, я не буду на него нападать. Все. Заходим в Сиус. Все, херня, давай по новой. Ну, я просто думал, что я смогу там убить одного героя. Но проблема в том, что там герой сильнейший, чем половина моей армии. Ну, сам по себе герой. Ну и на один из самых сильных героев. А управляли, кстати, в Sea of Thieves заходить вдвоем катать? Не. Не, не пробовали, то есть меня ждал. Ничего себе. Что это? Да ёпарасоте, откуда? Кто?